Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA 14 UPL Mod 2015. Сьогодні буде 10-й тур чемпіонату України, Динамо Київ, Волинь. Волинь на останньому місці, ми поки що четверті, але при позитивному результаті в цьому матчі можемо вийти на третю сходинку і обігнати Ворсклу. Вже підтягнувся Шахтар, десь чи один матч, чи два матчі він виграв і вже на шостій позиції, вже підтискає наш клуб. Ось так все щільно у нас в таблиці, але Дніпро, бачите, так від нас трошки навіть відірвалось. Але головне зараз виграти, у нас буде напіврезервний склад, бо наступний матч у нас через два дні з Шахтарем, а потім ще через два дні у нас Металург Запоріжжя. І тоді трошки є хоч відпочинку перед матчем Ліги Європи. Ну це вже буде потім, а зараз ми їдемо в Луцьк і будемо грати з Волинь. Зараз подивимось, хоч що у них за форма є. Так. О, червона форма, прекрасно, біла у нас, червона у них. І давайте спробуємо поставити вечір. Так, і м'яч Танго 12, все прекрасно, все супер, все є. Так, і тепер будемо налаштовувати склад, який видозмінений. Вейналдума я поставив в напад, це так буде з Шахтарем, але зараз він іде на заміну і виходить Кравець. Так, Гармаш виходить замість Сидорчука. Велозу, треба когось іще випустити, Рибалку, Лучкевича можна випустити замість Абати можна не випускати, ось замість Ленса на правий фланг півзахисту, як зараз він в Дніпрі якраз грає, отак і випустимо його, і ще Гусєва, Мілевський нехай буде на позиції центрального атакуючого. Ну і треба когось, мабуть, з захисту. Драговича все-таки змінити, а то і весь захист. Ось так. Нехай буде так. Підтомлений трохи Антунеш, але нічого, нічого страшного. Переживе цей момент. Ну і все, легенда. Юрій Мажаровський обслуговує цей матч, і ми можемо розпочинати. Дуже важкий поєдинок буде, одразу можу сказати, бо в УПЛ по-іншому не буває. І ще і граємо проти 14-ї команди чемпіонату, і це завжди, не знаєш, що чекати від неї. Вона може як перемогти з великим рахунком, так і програти. Тому непередбачуваний матч. Ну і на такому матчі працюють Мартін Тайлер та Алан Сміт. Це дуже престижно для нашого чемпіонату. Бабатунде одразу нам його показали, щоб ви розуміли, хто буде турбувати нашого оцього Бабатунде, який на ваших екранах зараз. Шовковський, звичайно, авторитетний голкіпер, легендарний для нашого футбола, але він вже підстаркуватий, і FIFA починає він зменшуватись. І ще він вміє літати, бо щойно був десь біля воріт, а тепер в центрі поля. І так, склади давайте почитаємо. Ні, спочатку табличка, як завжди. Четверте місце, Динамо Київ, і ось склад. Кичак, Сімінін, Новак, Годований, Воронін, Приндетта, Парцвання, Бабенко, Бабатунде, Бікфалві, Верон. В нападі. Ну і у нас Шовковський, Абате, Хачеріді, Віда, Антунеш, Гармаш, Рибалка, Лучкевич, Гусєв, Мілевський, Кравець. На Мілевського звалилась критика з боку підписників, але він з пляшкою пива каже, що нічого, пацани, прорвемося, тому, як ви розумієте, Мілевський на критику не зважає. А ми розпочали, давайте вже. Серйозно, у нас є ще дуже багато матчів, за допомогою яких ми можемо виправити ситуацію, яка склалася. Ми відстаємо від Дніпра, який чорноморців вже забиває. І
Подачка. Ні. Не точно. Не точно подача. Верон. Верон прекрасно грає. Бабатунде. Бабатунде назад. Годований. Прендетта. Сімінін. Сімінін Антунеш гарно забирає. Чітко і Гармаш. Підстава. Підстава від Гусєва. Бо... Але дивіться, Гармаш. І... Виводить Кравця. Один на один. Кравець. Кравець і... Кичак. Кичак. Спокійно. Спокійно накриває м'яч. Кравець перший запартачений момент. Записує в свій пасив. Антунеш збивають. Можаровський. Можаровський показує рукою на кращого гравця світу, тобто на Артема Мілевського. Рибалка буде розігрувати. Ох, як небезпечно. Антунеш. Віда. Мілевський. Віда. Удар Віди. Ну, від Віди чекати гарного удару, на жаль, не приходиться. Тому на 17-й хвилині рахунок залишається 0-0. Гусєв. Гусєв. Ох, як важко він біжить. Ох, як важко він біжить. Він також вже зменшується в своїх скілах. Бо він також закінчує вже кар'єру. Ось так, Шовковський і Гусєв у нас уже не будуть грати в наступному сезоні, якщо, звичайно, Суркіс нас не звільнить. Але ми постараємось зробити так, щоб не звільнив. Дніпро. Один... Так, уже ж було 1-0. Навіщо ще раз нам показувати, що Дніпро забив, але це все одно Антунеш, накидон. Ай, немає, немає голу, бо Кичак, Кичак читер. У нас всі читери в нашому чемпіонаті. І от зараз буде навіс. От тепер навіс, оце вдалий Шовковський. Ой-ой-ой, Відаль хотів сказати, але ні, Віда міг собі забити. Всі прізвища плутаються, бо в Ultimate Team просто не побачиш ні Віди, нікого, і тому Відалі та інші грають у нас тут. Верон пресингує нашого захисника, але ж він уже дав гол, дав пас на Шовковського. Лучкевич, це ще той кадр, який не розвився, тому ним грати дуже важко. Віда. Антунеш. Краще б я, звичайно, Калітвінцева випустив. Це було б ефективніше. І офсайд. На другий тайм вийде Калітвінцев, мабуть. Бо Лучкевич це все добре, але... По-перше, у нас зараз задіяні два правих захисники в одному складі. А по-друге, Лучкевич ще не готовий. Хоча, може, він доведе, що готовий. Подивіться, він проривається флангом і буде навіс. Навішує. Удару немає від Кравця. Удару немає, але Бабатунде підхоплює. Хто ж, як не він? Верон. Верон. Хачеліді. Прекрасний підкат, але... Але удар в дальній кут. Все одно. Все одно Волинь б'є. Небезпечно. Шовковський. Аббате. І Лучкевич забігає, але... Оп! Ручки! Баскетбол пішов. Але Можаровський нічого не бачить поганого. І так треба вибити. Головне, щоб не в свої ворота. Перший тайм закінчується 0-0. Був у нас ось момент, Кравець якось дуже погано він зіграв в тому епізоді. Я сказав, що Лучкевича заміню і в останній момент тільки згадав. Так, Лучкевич, Калітвінцев. Ну і все, поки що. Поки що все. Показують нам Рибалку. І все, заміна відбулась. Мілевського не видно. Взагалі, зараз якось в Динамо
в моєму Динамо позицію центрального атакуючого півзахисника, от гравця, який на ній грає, взагалі не видно, що Вейналдум, що от зараз Мілевський там грає, якось центрального атакуючого не використовуємо ми. Рибалка на Антуніша. І можна ж було пас давати, але Антуніш відпустив м'яч. А зараз була помилка. Оп, Мілевський. Оце техніка. Це техніка. І головне розбігтись. Давай, техніка. І Сімінін. Сімінін. Що там? Аут наш. Мілевський. Мілевський. І навіс. Невдалий. Дніпро забуває другий м'яч Чорноморцю. І чудово головою грає наш гравець. Рибалка. Ох, ну які вони всі повільні. Особливо, коли граєш FIFA 15 Ді Марією або іще кимось, то потім пересідаєш грати за Динамо, а там Рибалка та інші, то дуже незручно. Верон. Ох, там Валєво. Кравець. Ні. Кобахідзе. Це він вийшов на заміну. Кобахідзе. Антуніш. Віда. Гусєв. Віддає на Гармаша. Гармаш відкидає на Рибалку. Рибалка. Воу, який неточний пас. Від Рибалки. Прендетта. Парцвання. Ну, якби три очки давали за нічю, я думаю, ми були б лідерами чемпіонату. А поки Рибалка, ось так от йому роблять підкат, парцвання. Воронін. Парцвання знову з м'ячем. Ну, почалась Барселона. Тримання м'яча. Бати на Калітвінцева. Калітвінцев. Ох, там Бабатунди на нього набігає. Треба віддавати пас. Антуніш. Молодець Антуніш. Головне, що він гарно бачить поле. Але країв його не бачить. Кобахід. Гусів відбирає такий м'яч. Рибалка. Пас. Антуніш, Мілевський. Все дуже повільно. І це не тільки Мілевський, а всі. Всі дуже повільні. З м'ячем працюють дуже погано. А як Антуніш нас доганяє? Оце хто там взагалі це робить? Гусів. Гусів відкидає. Назад Рибалка. Гармаш. Хто це? Абате пробивав. Навіщо? І знову неточний пас. Ох, Мілевський поборовся. Молодець який. Металург Запоріжжя тим часом забиває Металісту. Другий м'яч. Подача в нікуди. Вороня. Калітвінцев, Мілевський, свисти! Штрафний там був. Ну ось так. Мажаровський ще й сліпенький. А у нас проблеми. Шовковський вибиває подалі. Що там за порушення? Що там за порушення? 90 хвилин. Ми втрачаємо ми два очки, як мінімум два. Ну зараз буде свисток вже. Мілевський розбігається і свисток. Ну тут ясно, треба забивати до 90-ї хвилини, бо арбітр свистить в найвідповідальніший момент, коли розганяється ваша атака або іще щось. Ну, коли ви з м'ячем, одним словом. І 0-0. Ось ключовий епізод, коли треба було забивати, і потім вже
гарно грати в захисті. Чорноморець Дніпро 2-2, у нас був шанс наблизитись до Дніпра, але ми його не використали. Так, Макаренко та Кранчер приймають контракти, Бокані, гуляй. І ми будемо мотивувати нашу команду. Так, ну от крім Мілевського і Аббат Антунеш. Так, ну і ще один день, я знаю, що є, але вони не відновляться. Ну Аббате буде грати, Антунеш і Мілевський не будуть грати проти Шахтаря. Це 1/8 кубка, перший матч. А що там Ярмоленко, подивіться, він блискуче грає в команді Манчестер Сіті, давайте подивимось. Значить, з того часу, як покинув клуб Динамо, Андрій Ярмоленко почав демонструвати неймовірний рівень футболу. Очевидно, Денітр Де кусає лікті. Як я міг кусати лікті, якщо я його не продавав, продав Суркіс? Але тепер... тому що тепер Ярмоленко грає за клуб Манчестер Сіті. Та я радий би був, щоб Ярмоленко у мене грав, але що я можу зробити? Він почав плакати, а Суркіс повівся на оці його сльози. Давайте подивимося, як він грає зараз. 90 дриблінг. Ну він круто, у нього пункти класні, але... Ми постараємось його повернути, але у мене немає стільки грошей. Він же тепер модний, він тепер з Манчестер Сіті, він тепер шейх. І дуже важко буде його повернути назад. Ну, ми постараємось. Побачимо, чи вийде. Так, ну і ось табличка Кубку України. Ми будемо грати з Шахтарем. Бачимо, що є ще й Динамо 2 в 1/8, і Шахтар є інший в 1/8. Тобто, ось так. Ось такі пари, хто знає всі емблеми, то знає, хто з ким. Ну, на цьому будемо закінчувати. На жаль, у нас не вийшло наблизитись до Дніпра. Ми на четвертому місці так і залишаємось. І 6 очок від Дніпропетровського клубу. У нас 4 перемоги, 4 нічі, 2 поразки, 6-5 по м'ячах. Бачите, що ми забиваємо краще, більше тільки, ніж Олімпік. Але пропускаємо найменше в чемпіонаті. Це також немаловажливо. Ось така ситуація в чемпіонаті. Треба її виправляти, бо так не годиться. Але це буде в наступних серіях. Якщо ви хочете продовження проекту, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Дені 3D. На все добре!